яка сама улюблена теза тих, кого ми зазвичай називаємо ватники? Це от нас нічого не зависить. Ані там за нас уже все рішили. А моя улюблена пісня – це «Не спи, моя рідна земля», «Прокинься, моя Україна». Оця красуня, яка називається Леся, завтра вже поїде на фронт до наших хлопців під Авдіївку. Ця техніка береже життя наших військових. Ця штука виховує негідників, проти яких воюють наші хлопці. Але, коли я її конструював, я ще тоді не мог передбачити, як вона буде піднімати настрій нашим військовим. Я вам кажу, що в окопах дуже важко. І от коли я приїжджаю з цією технікою до наших хлопців, вони на взводному опорному пункті можуть самі відповідати на вогонь, на ворожий вогонь, самі залишаючись під укриттям, не ризикуючи своїми життями. Коли вони освоюють цю штуку, коли вони бачать мене з цією штукою, я вам кажу, я ніколи не думав, що так буде класно на них це впливати в плані настрою, в плані якогось піднесення, в плані якоїсь надії. Тому я вам кажу, допомагайте. Я зараз покажу вам свої дані. Подивіться, зайдіть на мою сторіночку в Фейсбуці «Олександр Безпалий». Подивіться, допоможіть, і ми ще будемо, я з вашою допомогою буду робити такі штуки. Допомагайте. Це фото з моєї сторіночки в Фейсбуці.